Маленький запоріжець написав листа Святому Миколаю про те, що хоче побачити справжню пожежну машину. Адресат отримав послання і рятувальники завітали в гості до Савелія з подарунками та Святим Миколаєм на пожежному авто. І ось тобі ще подарунок з того листа, коли ти написав. Вітаю тебе з новорічними святами. Спасибо, всю батько. Родину вітаю. Я тобі бажаю здоров'я, скоро станеш на ноги, я тобі обіцяю. Добре? Завітали ми зі справжнім новорічним подарунком – познайомити хлопця з професією рятувальника. Ми щиро бажаємо маленькому Савелю здоров'я, здійснення всіх його інших заповітних мрій. І з нетерпінням чекатимемо його до нас у гості, аби продовжити наше захоплююче знайомство.